Вітаю вас! Ефіра ТВ продовжить програма «СумДепо онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з останніми подіями в житті Сумського педагогічного університету. Засідання стипендіальної комісії СумДПУ, яка затверджувала присудження стипендії за підсумками літньої сесії, відбулося у вівторок, 7 липня. За словами ректора університету, доктора педагогічних наук, професора Юрія Лянного, який головував на засіданні стипендіальної комісії, на бюджетній формі в СумДПУ імені Макаренка навчається 948 студентів. А отже, згідно правил Міністерства освіти і науки України, не більш ніж 45% з них мають право одержувати академічні стипендії. Озвучив Юрій Олегович пропозиції щодо стипендіатів, подані керівниками усіх структурних підрозділів, а це 4 навчально-наукових інститути і 3 факультети. І вийшло 412. На 14 менше, аніж дозволяє міністерська квота у 426 стипендій. До трійки лідерів за цим показником увійшли навчально-науковий інститут педагогіки і психології – 92, навчально-науковий інститут фізичної культури – 84 і факультет іноземної та слов'янської філології – 68 стипендій. Тож 14 стипендіатів до повного комплекту добирали голосуванням з числа відмінників навчання поза рейтингом успішності. Порадившись спільними зусиллями, керівники структурних підрозділів і представники студентського самоврядування дійшли згоди щодо заохочення тих, хто за підсумками літньої сесії мав максимально можливий середній сесійний бал. Принагідно відзначу, що вчена рада СумДПУ імені Макаренка на своєму останньому у 2019-2020 навчальному році засіданні 18 червня затвердила прізвища тих відмінників навчання, які у другому півріччі поточного року одержуватимуть іменні стипендії. Президентську, найпочеснішу, заслужили студентка третього курсу природничо-географічного факультету Анастасія Дубіковська, магістрант факультету іноземної та слов'янської філології Аліна Зякун і магістрант навчально-наукового інституту історії, права і міжнародних відносин Оксана Головач. Стипендіатів Верховної Ради України двоє – студент другого курсу фізико-математичного факультету Роман Гриценко і студентка четвертого курсу навчально-наукового інституту педагогіки та психології Анжеліка Горбачова. Четверо студентів з 1 липня одержуватимуть стипендію голови Сумської облдержадміністрації. Це Маргарита Голуб, четвертий курс навчально-наукового інституту педагогіки та психології, двоє студентів четвертого курсу навчально-наукового інституту фізичної культури Володимир Кошман і Дмитро Козуб, а також студентка четвертого курсу навчально-наукового інституту культури і мистецтв Анна Бойченко. Схоже на те, що ботанічний сад педагогічного університету, на стан якого звернули увагу керівники профільного департаменту обласної державної адміністрації, найближчим часом може одержати вкрай необхідну і довгоочікувану фінансову підтримку. Ще наприкінці 30-х років минулого століття при створенні тодішнього хіміко-біологічного факультету Сумського педагогічного інституту і для проведення польових практик студентів за межами міста Суми було виділено 5 гектарів землі, схили правого корінного берега річки Стрілки та прилегла до них територія. Ініціатором організації на цій ділянці агробіостанції, яка і стала основою нинішнього ботанічного саду Сумського державного педагогічного університету, був Іван Никифорович Литвиненко, якого у 1938-му призначили завідувачем кафедри ботаніки. Сьогодні це пам'ятка садово-паркового мистецтва, що має статус державного заказника і налічує більше тисячі видів рослин, з яких близько 150 – рідкісні. Велика колекція ботанічного саду дозволяє йому, крім суто навчальних завдань, успішно виконувати функції наукового та культурно-просвітницького закладу. У живій колекції рослин ботанічного саду СумДПУ імені Макаренка представлені типові та раритетні види місцевої флори інших регіонів України, інших природно-кліматичних зон. Тут можна побачити рослини пустель, степів, луків, хвойних, листяних і мішаних лісів, гірські види Карпат, Криму, Кавказу, представників флор Європи, Азії, Північної Америки, вихідців родом із Китаю, Японії тощо. Кілька днів тому з плановою перевіркою до ботанічного саду завітали керівники Департаменту захисту довкілля та енергетики Сумської облдержадміністрації. Знайомлячи їх зі своїм господарством, директор саду з 1999 року Сергій Будник відзначив хронічну нестачу коштів на ремонт і відновлення живої колекції. Зауважив, що кілька років поспіль навчально-науковий інститут культури і мистецтв влаштовує ботанічному саду благодійні мистецькі акції «Бузковий блюз»
намагаючись музикою і живописом привернути до цього унікального об'єкту увагу обласної і міської влади, депутатів різного рівня і акумулювати, бодай, незначні кошти для відтворення і рекреаційного використання об'єкту заповідного фонду. І був приємно здивований, почувши від заступника директора Департаменту захисту довкілля та енергетики обласної державної адміністрації Ірини Кашпур пропозицію викласти кошторис проблем у офіційному листі. До нього увійшли витрати на ремонт огорожі, теплиці і обсерваторії, облаштування екскурсійних доріжок і виготовлення інформаційних табличок на рослини. З цим листом керівництво університету і природничо-географічного факультету не забарилося. Тож, невже нарешті нас почули? Більшість матеріального забезпечення, будівлі і екскурсійні доріжки були збудовані ще у 80-х роках минулого століття. І на сьогоднішній день вони потребують реконструкції і ремонту. І тому ми звертаємося до департаменту із проханням виділити кошти на найнеобхідніше. А саме нам потрібно ремонт даху теплиці, потрібна реконструкція екскурсійних доріжок. Також обов'язково є будівництво огорожі і, звичайно ж, написи для рослин. Також на території нашого ботанічного саду знаходиться об'єкт унікальний за своїм значенням. Це обсерваторія, збудована ще в 1940 році минулого століття. Вона також потребує капітального ремонту, в першу чергу для того, щоб до цього дійти, нам необхідно відремонтувати дах обсерваторії і привести її в нормальний вигляд, для того, щоб наш ботанічний сад дійсно став екскурсійною меккою нашої Сумщини. Університет кожного року виділяє кошти на утримання нашого унікального ботанічного саду, який є серед вищих навчальних закладів тільки в Сумському державному педагогічному університеті імені Антона Семеновича Макаренка, але цих коштів недостатньо. І нам дуже приємно, що представники Сумської обласної державної адміністрації, ознайомившись з нашим ботанічним садом, готові нам виділити додаткові кошти для того, щоб наш ботанічний сад, бо він є парком обласного значення, був доступний і зручний для відвідування не тільки для студентів нашого університету, а взагалі для нашої Сумської області. Днями завершився капітальний ремонт однієї з лабораторій аналітичної хімії природничо-географічного факультету. І вона повністю готова до початку нового навчального року. Декан факультету, кандидат хімічних наук, доцент Геннадій Касьяненко, відвідавши відремонтоване приміщення разом з лаборантами і магістрантами, не приховує свого задоволення. Зусилля спрямовані на пошук вітчизняної компанії, яка швидко і, що надзвичайно важливо, якісно виготовить комплект сучасного обладнання для хімічної лабораторії, увінчалися успіхом. Нове тут геть усе, починаючи від підлоги, столів, стільців, просторих шаф з мобільними тумбами на колесах і закінчуючи енергозаощаджуючою електрикою, розетками у зручному місці, новою системою тепло- і водопостачання. 300 тисяч гривень на цільову закупівлю хімічного обладнання університет удержав від Міносвіти і науки, а усі ремонтні роботи виконані за власні кошти, яких витрачено не менше. Тож тепер університетська лабораторія аналітичної хімії, у яку вдихнули нове життя, служитиме і студентам природничо-географічного факультету, і школярам Сумщини, і їхнім вчителям. Враховуючи те, що в цій аудиторії, окрім академічних занять за розкладом для різних спеціальностей нашого університету, відбувається ряд позанавчальних занять, зокрема, це і робота із учителями, що працюють з обдарованими дітьми з хімії, це і хімічні колоквіуми, і підготовка учнів до шкільних предметних олімпіад, що дає змогу потім їм здобувати високі місця на всеукраїнському етапі. Ми вважаємо, що така аудиторія нам як ніколи потрібна. От, завантаженість її на сьогодні надмірна, повністю завантажена за своїм призначенням.
Це новітня хімічна лабораторія, яка нам конче була необхідна. Лабораторія, яка спеціалізована для проведення кількісного і якісного хімічного аналізу. От, і дозволяє нам, дає змогу ще більшою мірою готувати, готувати більш якісного фахівця з хімії, зокрема, і за новою спеціальністю, яка в нас ліцензована минулого року, це спеціальність 102 хімія. За наявність такої лабораторії на нашій кафедрі, кафедрі хімії і методики навчання хімії, я хочу подякувати насамперед Міністерству освіти і науки України за те, що були виділені цільові кошти для придбання обладнання. І окрема подяка ректорові університету, професору Ляному, за те, що відгукнувся і за допомогою університету зроблений капітальний ремонт цього приміщення. Нашу сьогоднішню програму завершить інформація про події на спортивних аренах за участі випускників і студентів Сумського педагогічного університету. Для 13-разового чемпіона України сумчанки і команди Інституту фізичної культури педагогічного університету, сформованих з випускниць і студенток Сумського інфізкульту, настав час вирішальних матчів в чемпіонаті України з класичного хокею на траві сезону 2019-2020. Матчі третього туру, які відбулися нещодавно в Борисполі і Сумах, помітно вирівняли команди в турнірній таблиці за кількістю зіграних матчів. На її чолі з 32 очками після 8-ї зустрічі сумчанка, яка наблизилася до свого чергового 14-го поспіль чемпіонства. По 27 очок після 9 матчів мають у активі «Колос» і збірна Інституту фізкультури педуніверситету, яка у третьому турі на виїзді завдала «Колосу» розгромної поразки 5-1, завдяки чому і зрівнялася з бориспільчанками за кількістю турнірних очок. У «Здюшор Динамо» 12 очок і вона на очко випереджає студенток СумДУ. Будемо реалістами. Сумчанка заслуженого тренера України Світлани Макаєвої навряд чи віддасть очки «Колосу», а от з'ясування стосунків зі своїми землячками з Інституту фізкультури буде вельми цікавим. Адже у другому турі дівчата з інфізкульту поступилися чемпіонком України 2-3 на останніх секундах матчу. Доля срібних нагород національного чемпіонату багато в чому залежатиме від результату матчу «Колос» Інститут фізкультури СумДПУ, який запланований на 9-ту годину ранку суботи. Об 11-й у неділю з бориспільчанками зіграє сумчанка, а обидві сумські команди з'ясують стосунки об 11-й годині у понеділок 13 липня. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!